виступаємо рішуче проти русифікації України і проти подібних законопроєктів українофобів і проросійських депутатів, таких як Бужанський. Тернополянин Володимир Гешта розповів, що дізнався про цю акцію в інтернеті. Каже, приєднався, бо колись в дитинстві навчався в Харкові, де багато людей говорять російською. Ну, завжди мене називали бандерівцем. Я завжди цього не соромився і говорив так. Я бандерівець, бо я звідти приїхав, а в нас завжди розмовляють на українській мові. І я її тому і відстоюю. Тернополянин Микола Федорій каже, перед тим, як прийти на акцію, ознайомився з законопроєктом номер 2362. По суті, вводиться друга державна мова, якою можуть вчитися національні меншини. Якщо їх багато, значить повинно бути багато державних мов. Проведення акції «Захисти мову» в Тернополі ініціювали представники Української Галицької партії, повідомив співорганізатор Олег Вітвіцький. Каже, так підтримали акцію «Руки геть від мови», яка відбулася сьогодні в Києві. То ми сьогодні вийшли тут як українці, які хочуть продемонструвати всьому українському загалу, всьому світу, що українці здатні оборонити свою мову. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик каже, Максим Бужанський ініціював цей законопроєкт ще 31 жовтня 2019 року. Дана акція, я вважаю, з однієї сторони є мобілізацією виборців для різних політичних партій, з однієї сторони для тих, які виступають за все українське, так, а з іншої сторони, на мою думку, можливо, даний депутат, він хотів, скажімо так, заручитися підтримкою перед місцевими виборами тих мешканців, можливо, тих окремих регіонів України, які, скажімо так, не поділяють думки щодо переходу з 1 вересня, в тому числі з російськомовних шкіл, на українську мову навчання повністю. А так відбувалася акція «Руки геть від мови» в Києві. Житель Заліщиків Любомир Кондуб розповів, що з Тернопільщини на цю акцію під Верховну Раду приїхали близько 60 осіб. Ми прийшли сьогодні сюди виявити своє незадоволення з позиції «Слуг народів» і показати свою громадянську позицію. Українська мова була, є і буде завжди українською. Вона залишиться мовою нації. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь прокоментував законопроєкт Максима Бужанського так. Цим законопроєктом пропонується внести зміни до кількох законів, в тому числі про освіту і про забезпечення функціонування української мови як державної. На думку комітету, так само, як і на думку Міністерства освіти і науки, такий законопроєкт, він є неприпустимим. Я схиляюся до такої ж самої думки, тому що вважаю, не можна зупиняти освітні реформи, які визнано за останні роки одним із найкращих. Депутат від фракції «Слуга народу» Максим Бужанський розповів, що згідно з чинним законодавством, російськомовні школи переходять на викладання українською з вересня цього року, а нацменшини – з 2023-го. Мова йдеться про те, що не може бути двох підходів. Підходи до одних та підходи до інших. Не може бути двох дат перехіду на навчання державною мовою. Тому я пропоную здійснити цей перехід на навчання державною мовою одночасно з вересня 2023 року. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.